Це програма «Голос Криму» на UA Крим і я її ведуча Ліна Голуб. Вітаю вас. В гостях у нашій студії Ельвір Сагірман, менеджер з комунікації Кримсько-Татарського ресурсного центру. Доброго дня. Добрий день. Сьогодні ми поговоримо про так звану заборону однокласників і ВКонтакті. Розвінчаємо міфи, що склались довкола цієї новини. Перш за все, варто відмітити, що санкції введені не проти користувачів, а проти російських компаній та фізичних осіб. Їх у списку понад 1000. Сьогодні НАТО підтримав цей крок, адже це посилює національну безпеку. Як відіб'ється заборона роботи російських сайтів на українцях і що вони думають з цього приводу, розкажуть мої колеги. 15 травня президент України запровадив санкції проти 1228 фізичних осіб та організацій. Росія відреагувала на це позовом до Всесвітньої торгівельної організації. Проте український уряд заявляє, такі обмеження для росіян абсолютно законні і вже готують зустрічний позов. Ну, подала і добре. Наскільки я знаю, це внутрішнє рішення, воно не має стосунку до товарообігу між країнами. Воно це звичайна справа подавати в рамках СОТ. А позови щодо мит, щодо тих чи інших протекціоністських рішень, тому мені здається, навіть ну існують такі подання від України, від Росії на Україну. Ну, тобто, це не є якась там суперситуація. Під забороною опинилися також деякі російські сайти. Серед них популярні соціальні мережі Однокласники, ВКонтакті і платформа Яндекс. Деякі провайдери вже закрили до них доступ, але в інтернеті існують анонімайзери, спеціальні програми, які дозволяють користуватися соцмережами, незважаючи на блокування. Використовувати цю можливість закликала українських користувачів адміністрація ВКонтакті. Вони розсилали ось такі повідомлення. Юристи ж говорять, карати юзерів за обхід блокування не будуть. Чи законодавство не передбачає на сьогоднішній день, які санкції буде нести та чи інша особа, якщо вона буде продовжувати користуватись. Тому вже тут, я би сказала, на власний розсуд особи, якщо відповідальності такої юридично немає, то особа не може бути притягнена. А ось провайдерів, що не закрили доступ до заборонених сайтів, каратимуть. Нацрада вже встановила суму штрафа від 40 до 80 тисяч гривень. Частина користувачів російських соцмереж незадоволена забороною. Школярі і студенти навіть вийшли на мітинг за відміну санкцій проти ВКонтакті. Хто у вас спрашував, хочуть ли українські користувачі закривати ВКонтакті? Та ніхто у вас не спрашував. Ми правильно розуміємо, що партія 5. Останнім часом відвідуваність ВКонтакті зменшилася на 3 мільйони візитів. Згідно соцопитування, українці вже почали переходити в інші соцмережі. 58% користувачів сайту негативно ставляться до заборони, 28% – навпаки, підтримують санкції. Ще 14% – нейтральні щодо цього питання. В Україні вже розробляють власні соцмережі, однак більш знайомі українцям ВКонтакті і Однокласники та інші сайти, можливо, що поновлять роботу, адже заблокували їх на 3 роки. Олена Солоніна, Анастасія Середа, Олександр Юрченко для UA Крим. На тему санкцій проти російських соціальних мереж існують полярні думки. Хтось вважає це захистом нацбезпеки, хтось проявом свавілля та цензури. Ельвіра, ви як представник молоді, як ви це розцінюєте? На мій погляд, це була вимушена міра. Варто розуміти, що це наслідок війни проти України, це наслідок репресій, правопорушень, пропаганди, яка ведеться в цих соціальних мережах. Що стосується моєї думки, то я цілком підтримую заборону російських соцмереж. По-перше, тому що російські соцмережі використовувалися з метою пропаганди, з метою дискредитування України на міжнародному рівні, вони вкидували фейкову інформацію про нашу країну, вони мали доступ, могли збирати персональну інформацію про будь-якого іноземного громадянина, в тому числі громадянина України. І, на мій погляд, це є цілком логічним рішенням. І я цілком підтримую таку думку. І варто відмітити, що вони, наприклад, в Криму, де-факто влада заборонила, якщо не помиляюсь, там десятки сайтів українських ЗМІ, радіо, теле. І тому, якщо українська влада закрила соцмережі, то в цьому немає нічого такого. Це дійсно це питання нацбезпеки України, і ми маємо це розуміти. А про що, на вашу думку, свідчить протест школярів та студентів? Тут варто розуміти, що молодь, вона в більшій кількості користувалася соціальною мережею ВКонтакті,
мало молоді сиділо на Фейсбуці, це навіть по прикладу моїх друзів, багато хто сидів в контакті. По-перше, зручно спілкуватися, безкоштовна музика, безкоштовні фільми і так далі. Але на сьогоднішній день варто шукати альтернативу. Варто переходити на Фейсбук і почати спілкуватися там. Багато хто казав, що там незручно, але я знаю по своїм друзям, що багато хто навіть не намагався розібратися у Фейсбуці. Вони просто заходили і казали, що незручно. І заборона соцмереж ВКонтакті, наприклад, це дозволить зменшити рівень піратства у нашій державі, тому що безкоштовна музика, це неправильно. Ми зараз йдемо в Європу і ми маємо підлаштовуватися під всі міжнародні норми. Під час мітингу деякі учасники казали, що обурюються не самою забороною популярних сайтів, а браком роз'яснень і суспільного діалогу. Як ви вважаєте, чи є завдання доносити цю інформацію для молоді? Що варто було б їм сказати? На мій погляд, доносити інформацію до молоді – це завдання України як держави. Має бути інформування молоді не тільки в Україні, а в тому числі на території тимчасово окупованого Криму. Тут наша держава має шукати такі шляхи, як їх інформувати. Можливо, це через громадські організації, які мають більш тісний зв'язок з мешканцями Криму. Можливо, через окремих активістів, через засоби масової інформації. Тобто варіантів багато, і це завдання держави, щоб вони ці шляхи віднайшли і правильно донесли цю інформацію до молоді. А чи був сайт ВКонтакті, в тому числі каналом комунікації з півостровом, чи лише зброєю Росії? Тут варто відмітити, що багато хто спілкувався через соцмережу ВКонтакті. Це був дійсно засіб комунікації, але що стосується мене, я ніколи не сприймав ВКонтакті як такий серйозний засіб комунікації, тому що вся інформація моніториться спецслужбами Російської Федерації. Вони можуть подивитися будь-яку вашу переписку і таким... Вони можуть передивлятися ваші переписки. І варто відмітити, що я приведу простий приклад. На цьому тижні, 23 травня, в Криму викликали на допит кримськотатарського активіста Рустама Минанова за те, що він у пості в тому ж там ВКонтакті згадав меджліс кримськотатарського народу у привітанні лідера кримськотатарського народу Мустафу Джемілєва. Тобто, про що можна казати, якщо вони навіть про прості пости, які згадки, вони за це можуть відкрити кримінальне впровадження. Вони відкривають кримінальне впровадження, там кодекс про адміністративні порушення, частина 2, стаття 13.15, злоупотребління свободи масової інформації. Тобто, мені здається, що тут взагалі ніяких розмов не може бути, це заборонено і це правильний крок. Як ви вважаєте, який наразі найкращий спосіб донести інформацію до кримської молоді в Криму та на материковій Україні? Як обговорювати з нею взагалі суспільно важливі питання? По-перше, має бути інформування молоді. Як я вже зазначив, є різні канали. І через громадські організації, і через засоби масової інформації. І наше завдання, по-перше, як громадськості, допомагати нашим співвітчизникам, які залишилися в Криму, говорити, що є там певні шляхи, що є там альтернативні варіанти. А завдання України як держави – проводити цю політику на державному рівні, щоб це доходило до Криму. Ще до одного нагального питання. В материковій Україні стартувало зовнішнє незалежне оцінювання, що відкриває випускникам двері до вишів. Але не всі кримчани, які хочуть навчатись на материку, зможуть цьогоріч взяти участь у ЗНО. Спеціально для них у 7 містах працюють центри «Крим-Україна». Там абітурієнтам з Криму допомагають в оформленні усіх необхідних документів, сприяють проходженні державної атестації та української мови і історії, та вступних іспитів при 12 університетах. Кримчани, що подолають вступні випробовування, зможуть безкоштовно навчатись в Україні. Я сдавала переаттестацию, это украинский язык и история. Так как у нас не было этих предметов, я сдала переаттестацию, получила украинский диплом, аттестат вернее, и все. И пришла сюда в ЗНО, подала документы. У меня было желание такое, чтобы получить качественный диплом, не просто тот, который будет котироваться на территории России или Крыма, а на территории Украины. И даже есть огромный плюс того, что обучение в Крыму, оно в десятки раз дороже. Ну не в десятки, там раза 3-4 дороже.
Ось такі можливості є у кримчан при вступі на материку. Ельвіра, що ще може стимулювати абітурієнтів з Криму вибирати українське майбутнє? Ми повинні розуміти, що дипломи, які отримані в кримських вишах, вони не визнаються ніде в світі. Навіть є такі випадки, коли вони на території материкової території Російської Федерації теж не визнавалися. По-друге, варто, на мій погляд, вчитися в Україні, тому що наша система – це Болонська система, яка наближена до Європи. А як відомо, Україна є частиною Європи, і ми маємо створювати всі умови, щоб студенти мали змогу, абітурієнти з Криму мали змогу навчатися в Україні, в Європі, щоб... тому що це майбутнє Криму, це майбутнє України, і наше завдання – допомагати їм, доносити до них інформацію, що можна навчатися в Криму, є безкоштовні місця, є бюджетні місця. Наша мета, мета громадськості – підтримувати кримських абітурієнтів. І, на мій погляд, держава повинна сприяти цьому процесу, щоб кримські абітурієнти були проінформовані, що можна навчатися в Криму, що є для цього певні умови. І на сьогоднішній день ця політика ведеться, але треба її, мені здається, її треба більше щоб студенти в Криму були, абітурієнти в Криму були проінформовані про це. Чи звертаються до вас за якимись консультаціями абітурієнти з Криму? В нашій організації, в Кримськотатарському ресурсному центрі, працює юрист, можна до нього звернутися і онлайн, який проконсультує ваше, там, що потрібно. І ми, з свого боку, завжди намагаємося сприяти процесу, щоб люди з Криму, вимушені переселенці, абітурієнти, вони отримали юридичну консультацію, щоб вони знали свої права, що можна отримувати адмінпослуги на території материкової України. І наші двері, двері нашої організації, вони завжди відкриті, і ми готові, ми дуже раді бачити у себе в офісі людей з Криму, і ми завжди їм допомагаємо, сприяємо, щоб вони навчалися. Так, у нас, наприклад, в офісі є дуже багато молодих волонтерів, які з Криму, ми їх підтримуємо, ми їх навчаємо, і, тобто, це така теж, да, освіта, можна сказати, ми готуємо їх там до їх майбутньої діяльності. Які основні проблеми в освіті, в доступі до неї виникають у кримчан? Тут варто зазначити, що після окупації де-факто влада взяла курс на русифікацію і, можна сказати, знищення освіти на кримсько-татарській та українській мовах. Нема умов, щоб вивчати рідну мову. Якщо ти хочеш, наприклад, вивчати українську чи кримсько-татарську мову, треба писати певну заявку. Не факт, що її підтвердять. А якщо підтверджують, то уроки мови ставлять там на 7-8 році, коли вже всі школяри стомлені. Були випадки, коли казали, що немає приміщень для навчання там української чи кримсько-татарської мови. Були такі навіть випадки, коли школярам робили зауваження за те, що вони розмовляють на своїй рідній мові. Це з Криму нас інформують, і такі випадки вони дійсно були в кримських школах. І от всі ці умови, по-перше, це правопорушення, це утиски. Треба розуміти, що кримська молодь знаходиться під контролем російських спецслужб. От всі ці умови, вони заставляють кримську молодь виїжджати з Криму. І наша задача громадськості України як держави – підтримувати цих людей і намагатися, щоб вони продовжували навчання на території материкової України, тому що це наше майбутнє. А чи допомагають один одному студенти з Криму? Які ініціативи є тут в Києві для адаптації молоді, яка приїхала тільки з Криму, з окупаційної реальності? На початку навчального року, у вересні, ми кожного року збираємося з людьми, які вступають з Криму. Неодноразово ми збиралися у будівлі Меджлісу кримськотатарського народу. Ми спілкувалися, знайомилися, і в майбутньому ми завжди підтримуємо один одного. Потім є така ініціатива Кримськотатарського ресурсного центру. Ми створили Академію публічної дипломатії, яка академія передбачає підготовку 20 народних дипломатів кримських татар. Це молоді люди, яких навчають міжнародним стосункам, як вести переговори, як виступати і так далі. Тобто ми навіть свого боку, як громадськість, ми намагаємося підтримувати молодь, щоб вони були конкурентно спроможні не тільки на українському рівні, а й на міжнародному. І, як я вже зазначив, що ми завжди раді бачити у себе молодих людей, ми їх навчаємо, ми підтримуємо.
І от Академія публічної дипломатії – це тому доказ. І вже були перші семінари, пройшла перша сесія, де людей навчали міжнародному праву, міжнародним стосункам. І таким чином ми будемо продовжувати підтримувати людей, будемо навчати певні навички, будуть залучатися міжнародні експерти, міжнародні журналісти. Будемо намагатися, щоб вони могли змогу пройти в практику в держструктурах, в Міністерстві закордонних справ, інформаційної політики. І, тобто, таким чином ми будемо зі свого боку, наскільки це можливо, сприяти цьому процесу і підтримувати кримську молодь. Можливо, ви будете якийсь свій власний сайт створювати, чи соціальні мережі, альтернативу ВКонтакті? Є якісь плани? Ми ніколи не користувалися соціальною мережею ВКонтакті. У нас є свій сайт нашої організації і сторінка на Фейсбуці, ну ще й Твіттер. Ми, як я вже значив, ми ніколи не використовували ВКонтакті як таку серйозну соціальну мережу, тому що зрозуміло, що все це знаходиться під контролем спецслужб Російської Федерації. І я завжди своїм знайомим, своїм друзям, своїм рідним в Криму завжди їм кажу, щоб вони не користувалися цією соцмережею і мені ніколи там не писали якісь серйозні речі в особистих повідомленнях. Ну, є альтернативні варіанти, наприклад, Фейсбук. Мені здається, що треба переходити на Фейсбук. І от на сьогоднішній день ми вже бачимо тенденцію, що починають реєструватися в Фейсбуці, починають розбиратися. І навіть от, якщо взяти на тому тижні, чи, ну вже да, тиждень пройшов, як заборонили соцмережу, тоді люди обурювалися, а зараз вже пройшов тиждень, вже намагаються розібратися, зареєструватися, шукають альтернативні варіанти. І мені здається, що пройде певний час, і всі люди перейдуть на Фейсбук. І це дуже грамотний крок зі сторони влади. А яку соціальну мережу ви вважаєте найбільш безпечною для кримчан і для українців? Найбільш небезпечною? Найбільш безпечною. А, найбільш безпечною. Мені здається, що Фейсбук є цілком безпечним для спілкування. Але якщо є якісь там дуже секретні теми, то зрозуміло, що треба все це обговорювати особисто. Дякую за розмову, Ельвіра. На цьому ми завершуємо. Нагадую, в гостях був Ельвір Сагірман, менеджер з комунікації Кримсько-Татарського ресурсного центру. У студії для вас працювала Ліна Голуб. До зустрічі на UA Крим.